Так, ребята, перший день є, позанімався. Так що, друзі, якщо вам цікава така тема, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні позанімався в такому спортзалі, все класно, на любий смак, тільки було б бажання, сили і можна займатися, можна. Все, друзі, давайте, побачимось. Чи є у вас такі люди, які цікавляться, що в тебе сталося і так далі? Навіть просто дзвонять, просто так. Дуже важливо мати таких людей. Дуже важливо, коли у вас є такі люди. І не дивлячись на ваш статус, багатий ви чи бідний, чи є у вас гроші, чи нема у вас грошей. Якщо у вас є такі люди, ви щаслива людина. У вас є люди, які готові вас підтримати, готові вас бути з вами, готові, щоб не сталося, вони готові вам підставити своє плече. Таких людей я називаю друзями, таких людей я називаю тими людьми, які, коли в тебе, наприклад, щось случилось, вони тобі можуть допомогти. Як то кажуть, є такі люди безотказні. Такі безотказні люди – це є ті люди, на яких можна положитися. Але є ще друга сторона – це коли друга сторона пользується добротою людей, які безотказні. Знаєте, ми чуємо часто, от він безотказний. І є люди, які цим користуються. Вони постійно користуються добротою людини, вони постійно користуються його безотказністю. І приходить момент, коли в нього щось перегорає. І стоїть тільки один раз відмовити. І вже ця людина, цей чоловік становиться тобі, знаєш, таким якимсь вже не близьким, таким вже далеким. Тільки отак щось сталося, все. Один раз відказав. Знаєш, хочеш, щоб тебе запам'ятали, зроби один раз погано. От якщо ти будеш жити правильно, якщо ти будеш постійно всім виручати, всім допомагати, і один раз тільки відкажи, все. Тебе запам'ятають. Цей случай запам'ятають на всю життя. А те, що ти допомагав кожен день, те, що ти себе жертвував раді там чогось, знаєш, раді дружби, раді сім'ї і так далі, все забувається і один момент перекреслює все. Знаєте, я не люблю лукавих людей, от реально, я не люблю лукавих людей. Постійно пишуть там, то говори українською, то говори російською. Слухайте, поки можна, є люди, які постійно розводять оці всі дискусії, взагалі не потрібні, взагалі кому воно треба. Ну, я розумію те, що говорити українською, да, все, ну, тільки вибори, зразу піднімається питання мови. Тільки там, я не знаю, от я записав відео, знаєте, на своєму другому каналі, на російській мові, все, мені вже дзвонять, мені вже кажуть, що ти москаль, ти вже все, ти предатель родини і так далі. Взагалі, я не розумію, я такого не розумію. Просто мене реально бомбить. Ну, звичайно, я такий чоловік, що в мене воно більш, знаєте, всередині все перевалюється, ну, наружу. Щоб воно вийшло наружу, це реально треба постаратися. Просто я зараз ділюсь з вами своїми думками, так, такий монолог, так, бесіду веду. От так от. Ладно, поїхали додому, позанімались, все окей. Все окей, ребята. Давайте, пока.